У 161 миколаївця виявили коронавірус за останню добу. Ще 79 випадків в області. Померли від наслідків ковіду за добу 5 осіб. В Україні черговий антирекорд – 8899 нових хворих на коронавірус. Серед них 346 дітей та 401 медик. Найбільше нових випадків інфікування у Києві, Харківській області та Хмельницькій. І сьогодні на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов нагадав про алгоритм тестування тих українців, які живуть у сільській місцевості. Треба подзвонити своєму сімейному лікарю. Якщо є симптоми тяжкого перебігу гострого респіраторного захворювання, температура тіла вища, ніж 38, та хоча б один з наступних симптомів, підкреслюю, хоча б один. Це кашель, утруднення дихання, біль в грудній клітці, задишка в спокій, ціаноз, порушення свідомості, ознаки дихальної недостатності, інші ознаки, що свідчать про критичний стан пацієнта. Лікар відразу викликає мобільну бригаду. Мобільна бригада повинна зробити ПЛР-тест, взяти відповідний у вас зразок і зробити потім ПЛР-дослідження. Або лікар приймає рішення щодо виклику швидкої екстреної медичної допомоги.